Так, Євгеній питає, стрічковий фундамент, ґрунт вибраний на 1 метр від верху фундаменту. Чи можна в ніз засипки покласти залишки стіни з повнотілої червоної цегли, розміри залишків 150x50x50, розчин між цеглиною дуже міцний? Ну, дивіться, Євгеній, ну, зазвичай так не робиться. Чому? Тому що ви не зможете дуже ущільнити цю основу. Тому таке не використовується. Якщо у вас буде працювати важка техніка, і вона зможе це вдавити, пробити, втрамбувати, ну, тоді так, тоді можна. Але треба звернути увагу, що коли у вас дуже велика засипка, якби вона там не була, в чому буде тут, скажімо так, кроється подвох. Виходить так, що так, ви можете якийсь там об'єм набрати от з цим частинами, так? Але потім зверху будуть насипатися, наприклад, там далі пісок, там для того, да, якийсь може бути. І, наприклад, цей пісок потім з дощами може проникати або висихати і проникати от в ці пустоти. І виходить так, що от ця відмітка з часом стане ось такою. Розумієте? Тобто оця дельта може бути такою, що ваш будинок просто трісне. Тому брати просто от такого великого розміру куски і засипати ні, не можна. Зробіть по-інакшому. Це можна зробити як? Ну, наприклад, якщо ви вклали оці великі шматки, то просипали піском, пролили водою, але так, щоб пісок між цими шматками потрапив. Потім пройшли ж там трамбовкою додатково, так? Потім слідуючий слой кусків, в один ряд куски, знову пісочком просипали, водичкою трошки пролили і трамбовкою пройшлись. І отак по шарово, шар за шаром можна буде все це використати. Зрозуміло? І це виходить дуже трудоємко. Тому що трамбовка, вона площадочна пробиває десь 15-20 см, а нога, котра маленьку площину удару має, може пробити на десь на 30-50 см, ну, від потужності буде залежати. І тому виходить так, що коли отакі великі куски, ви будете більше витрачати часу на втрамбування. Якщо це невеликий об'єм, ну, буквально в один шар насипати, ну, насипте, чому ні, можна. Але обов'язково з піском, обов'язково з пересипкою цього піска, з пролівкою цього піска, для того, щоб максимально все це ущільнити. Зрозуміло? Професійні будівельники такого не роблять, тому що потім інакше не можна гарантувати, що з будинком буде все гаразд. А коли робите самостійно і можете отак повошкатися з цим, ну, тоді так, можна використати.